Вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Ранкове пленарне засідання завершено. Народні обранці пішли працювати за профілями у комітетах. А підсумки цього продуктивного дня підбиваємо з народними депутатами Сергієм Магерою позафракційного, а також Оленою Мушенець від фракції «Слуга народу». Панове, добрий день вам. Доброго. 635 поправок вдалося розглянути парламентарям за останні дні, 151 сьогодні. Пані Олена, як ви оцінюєте темпи роботи Верховної Ради? Я оцінюю темпи роботи Верховної Ради як одні з найнижчих і найменш продуктивніших за весь час роботи Верховної Ради 9-го скликання. Сьогодні наші колеги порахували, скільки коштує утримувати апарат Верховної Ради і скільки коштує один день Верховної Ради і одну годину. І можна сказати, що якби ми цей час, умовно кажучи, монетизували, або перевели б гроші, цей час, який ми витрачаємо на заслуховування поправ, точніше на поправочний спам, то ми могли б зекономити лише за один день мільйони гривень. А мені здається, що це вже просто якась гра, тому що самі поправки по суті, вони повторюються в різних словесних модифікаціях. Основні питання, які сьогодні розглядались, це референдум і зниження кількості землі в одні руки. Ну, зрозуміло, що тут компроміс ми не знайшли, поправки комітетом були відхилені, відповідно, про заслуховувати це ще один раз. Мені здається, що це не конструктивно, але маємо те, що маємо. Пане Сергію, як ви вважаєте, чи можна якось виправити ситуацію і пришвидшити темпи вашої роботи? Ну, в отличие от коллеги, я считаю, что, знаете, есть такое поговорочка: бежали бы за такси, сэкономили бы больше. На самом деле, по-любому бы Верховная Рада работала. С точки зрения времени, которое мы сегодня тратим, я бы тоже с точки зрения эффективности не делал отрицательных заключений. Потому что на самом деле на каждую поправку чистая математика – это до 3 минут, не менее по регламенту. Поэтому прогнозируемая мной еще давно история о том, что мы будем рассматривать порядка 3 месяцев, если ничего не произойдет, это сегодня подтверждается, такой прогноз. На самом деле работа Верховной Рады практически парализована с точки зрения рассмотрения других очень важных законопроектов и вообще ситуации с экономикой. Ну, она требует того, чтобы ею заниматься более предметно, потому что на сегодняшний день она показывает отрицательные показатели. Пані Олено, чи доведеться потім Верховній Раді вмикати той турборежим, аби наздогнати ті питання, які через заблоковану роботу не вдається розглянути? Мені здається, що краще ми б зараз умикнули, вимкнули турборежим і розглянули правки скоріше, об'єднавши їх блоками. Хоча я розумію, що це, ну скажімо так, не є за регламентом, але було б краще якісь поправки зараз зняти, зупинитись на найбільш головних, а далі в спокійному режимі ухвалювати ті закони, які є дійсно важливими і які є зараз нагальними. Але я дуже сподіваюся, що ті чутки, які були, і нібито є якісь домовленості, що завтра ми нарешті прийдемо до компромісу, що ці 2 дні вони такими були умовно показовими, піарними для того, щоб показати, що ми розглядаємо правки, а деякі опозиційні сили або інші сили, скажімо так, вони виступають за свої зміни. Мені дуже хочеться, щоб завтра нарешті цей піар закінчився, щоб ми ухвалили цей закон і перейшли до розгляду інших. Тому що в нас в п'ятницю нас чекає звіт уряду. Я думаю, що там буде дуже багато питань, в тому числі від фракції політичної партії «Слуга народу» до уряду, тому що дійсно економіка зараз не в найкращому стані. Мені здається, що те, на чому зараз люди заробляють, так це на мітингах, які проходять під. До речі, про мітинги. Якось днями було спокійно, сьогодні чомусь суспільство активізувалося. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, на самом деле, я сьогодні навіть в соціальних сетях поділився увиденим у стін Верховної Ради. Безусловно, організація такого мероприятия, яке сьогодні ми увидели, в «Зените», в кавичках, слави, оказався «Сытник». На самом деле, над таким мероприятием нужно было потрудиться, и это стоит немалых денег. И наружная реклама, и до 1000 человек, по моим таким скромным оценкам, приняло участие в этом. Поэтому, ну, я согласен с коллегой, что сегодня у нас очень большое число безработных, которые зарабатывают так, как могут. Я чула з вуст парламентарів, і самих мітингарів, слово «референдум». Всі вимагають референдуму. Чи не могли би, пані Олена, проінформувати українців, коли ж він буде, аби все ж таки суспільство заспокоїлося?
Ну, сьогодні слово референдум, мабуть, найчастіше лунало в стінах саме сесійної зали, тому що на цьому наполягають наші колеги з опозиційного блоку «За життя», і вони наполягають саме на референдумі взагалі щодо того, чи варто продавати українську землю, чи ні, чи варто знімати мораторій. Наша концепція пропонує дати можливість продавати, не продавати, а щодо референдуму визначитись тим, чи варто продавати іноземцям або компаніям, у яких кінцевими бенефіціарами, наприклад, є іноземні чи компанії, чи фізичні особи. Я не бачу необхідності проводити референдум. Ми не ухвалюємо рішення, яке кардинально щось змінює. Ми просто даємо можливість людям продавати їх землю. Ніхто їх не змушує це робити. Відповідно, я не бачу в цьому особливої необхідності. Щодо тих людей, які стоять на вулиці, то, от продовжуючи цю думку, вже лунали в соціальних мережах, в ЗМІ інформація про те, скільки коштує один такий день. І я теж розумію, скільки коштує та реклама, яка є, і ті активності, які в тому числі в ЗМІ проводяться, скільки коштує одна стаття і так далі, розгон цих статей. Це дійсно дуже великі кошти, але більше всього мені сподобалась фраза одного з мітингарів, який перед цим працював під Нацбанком, а зараз просто змінив локацію, перемістився. Я особисто, коли біля Нацбанку йшла, коли вони там працювали, то знаєте, гривня укріплюється, падає, а вони кричать за укріплення гривні, гривня зростає. Тобто люди навіть не розуміють різниці, що таке зміцнення національної валюти, що таке там, наприклад, або зниження її вартості. Ну, на жаль, так. Ну, ви вже заговорили про валюту. Я хотіла б вас спитати, наскільки важливо з економічної точки зору от зараз ухвалення цього законопроекту земельного? Ну, з точки зрення наповнення государственного бюджету, безусловно, перспектива така і є. Все-таки 27, почти 28 мільйонів гектар пахотної землі знаходяться зараз в розпайовці, тобто вони вже, собственно, мають своїх собственників, а більше 10 мільйонів это та часть нашей территории Украины, государственная собственность, которая может быть продана и, естественно, получен доход. Я думаю, что правящее большинство Верховной Рады как раз на это делают ставку, потому что на самом деле та дыра в бюджете, которую мы имели на конец года и наверняка сейчас ситуация не радует, она требует каких-то чрезвычайных мер. Но я не совсем согласен с коллегой, я настроен немного, так сказать, или можно даже сказать более пессимистично по поводу того, что оппозиционные силы снимут или отзовут свои поправки. Учитывая то, что сегодня происходило и как вела себя «За життя», говорит о том, что слухи были немножко преувеличены о том, что они будут отзывать свои поправки. Я думаю, что если это произойдет, это просто очень сильно ударит по их имиджу. Я думаю, они на это не пойдут. Ну, отже, ми будемо очікувати голосування за законопроект через кілька місяців. І тут постає питання, наскільки важливі у такому от випадку, зважаючи на цю ситуацію, зміни у регламенті, які б могли якось протистояти такому? А ми не можемо. Такому? На жаль, ми ж зараз не можемо війти в жодне інше питання. Але у майбутньому, як от запобігти таким ситуаціям? Да, ви ж знаєте, що була створена робоча група, яка працювала над новою редакцією законопроекту про регламент, точніше над поправками. В принципі, я переглядала ці поправки. Там є точкові поправки, які дійсно можуть покращити роботу Верховної Ради. Ну, от один з прикладів, що, наприклад, подовження робочого дня може відбутися не лише в першій половині під час ранкової сесії, а й в другій половині дня під час вечірньої сесії. Це дуже актуально, тому що дуже часто якісь такі питання вони виникають саме під час вечірньої сесії. Щодо виступів, щодо часу, щодо перерв. Але, на жаль, ми ж таки не прийшли до згоди щодо поправочного спаму. Це був один з ключових моментів, про які говорили. Тому що дійсно, щоб визначити, чи є правки ідентичними, потрібно проводити лінгвістичну експертизу, і це наразі виявилось проблемою. А це один з таких моментів, який є ключовим. І мені здається, що це б дійсно покращило ефективність, підвищило б ефективність роботи. Вам є ще додати? Ініціативи по поправочній системі взагалі шокують, тому що на самом деле было желание даже лишить законодательной инициативы, по сути дела, депутата в существующей схеме. Вот, к примеру, меня как мажоритарщика иметь право отстаивать интересы своих избирателей, подавая те или иные поправки.
было предложение даже набирать единомышленников, там звучала цифра до 45 депутатов, то есть это, на мой взгляд, это просто издевательство над положением и статусом депутата. Поэтому я буду категорически против таких нововведений, потому что на самом деле это далеко в минус, и пройти такая поправка, ну, совершенно не должна. Земельне питання ми ще будемо обговорювати дуже довго, але зараз актуальним не менше питання звіту уряду у парламенті, який відбудеться у п'ятницю. Ви вже мали змогу ознайомитись з документами, як можете оцінити? Дивіться, я поки що ознайомилась дуже поверхнево. Я знаю, що сьогодні на комітетах міністри прийдуть в свої профільні комітети і будуть звітувати. Мені здається, що колеги зможуть поставити такі питання, які є актуальними. Наприклад, я в комітеті з антикорупційної діяльності, до нас ніхто не приходить, але до нас на сьогодні відвідає голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков, який в тому числі розкаже про правила декларування та про те, як була перезавантажена, як був перезавантажений цей орган. А також вечором ми будемо розмовляти з пані Скалецькою щодо медичної реформи. Я просто до того, що ключові моменти, а мене, от, наприклад, медичний такий розріз, він дуже хвилює, тому що платіжки, газ, медицина, земля, ну, мені здається, що це наразі є найтакими найважливішими проблемами. Я зараз не акцентую увагу там на ту кількість пунктів чи відсотків зростання ВВП і порівняння з іншими країнами, які звучали там останнім часом, або та кількість інвестицій, яка може бути залучена до України. Думаю, що потрібно сконцентруватись не на міфічних планах, а на реаліях, і ці реалії є найголовнішими. Тому я буду особисто задавати питання щодо енергетичного сектору, медичного та земельного. Дякую, пані Олена. На самом деле, да, наостанок я скажу так, что требования к существующему правительству у нас серьезные. К сожалению, практически нет никаких сдвижек по естественным монополиям, по той же Укрзалезнице, которая сегодня до 40% загружена горно-металлургическим комплексом, а только за прошлый год повысила тарифы на 14%. Также и по портовым сборам. Короче, вопросов к правительству очень много. Нужно защищать своего товаропроизводителя. Почуємо їх усі на годині запитань до уряду. Дякую, що були з нами. Сергій Магера, позафракційний, а також Олена Мошенець від фракції «Слуга народу» були гостями нашого ефіру. Дякую, що були з нами. До завтра.